Після анексії Криму та території Сходу України Буковина отримала, так би мовити, приріст населення. Тимчасово переміщені, переселенці, біженці – так називають українців, які не підтримали злочинні угрупування та побажали залишитися з рідною державою. Але тепер вони мусять починати все спочатку. Ініціативні мешканці Сходу, які проживають на інших територіях України, створили громадську організацію «Донбас Український». До неї увійшла інтелігенція Донбасу – директора, підприємці, освітяни, медики, музиканти. Про свою мету та діяльність в мирній Україні вони розповіли журналістам у Чернівцях. Приїхав сюди, походив, значить, постаравшись адаптуватися, розумієш, коли ти в тому регіоні займав якусь должность або був бізнесменом, то ну, как бы, смотришь на всю ситуацию совсем по-другому. Хочется как-то консолидироваться, что-то открыть, собрать возле себя активных людей. Поэтому вот и возникла такая идея создать громадскую организацию, которая, ну, как всегда, по уставу будет защищать все права и интересы. Но самое главное, значит, цель нашей громадской организации – это собрать возле себя активных людей, которые готовы, значит, встать на ноги, открыть бизнес свой, помочь им в этом, сориентироваться по тому, что здесь можно открыть. Также самая основная проблема у нас – это жилье. И основные две такие линии у нас есть – это, значит, самоорганизация, и чтобы люди занялись своим бизнесом, и также добиваться, чтобы наши люди получили жилье. Без волонтерів, кажуть активісти, держава би не протрималася. Отношение государства к нашим проблемам точно такое же, как отношение к другим проблемам. Мы все прекрасно понимаем, что если война за счет волонтеров, то и, естественно, проблемы переселенцев тоже никакого системного государственної політики в отношении переселенців на сьогоднішній день нет, если говорить реально. Зараз існує багато стереотипів стосовно ледачих переселенців. Члени громадської організації «Донбас Український» намагаються уникнути навішування ярликів на всіх підряд. Если мы говорим об устойчивом системном решении наших проблем, их не решит за нас никто. Нам нужно объединяться, становиться на ноги здесь и предлагать что-то местным громадам, какие-то интересные предложения, которые бы позволили людям, местным людям понять, что переселенці – это не только проблема, но это и ресурс. Є такі втікачі від війни, хто не може саме у цей момент забезпечити себе через об'єктивні причини. Луганчанка, власниця двокімнатної квартири в рідному місті, Ірина Петрик, зараз у декреті. Згодом її син піде в буковинський садочок. Ми приїхали сюди 14 августа, вже практично 10 місяців. Власні чого? Волонтери розмістили нас. Привикли. Было по-всякому. Очень помогают волонтеры от Кати Пономаревой, Рух Буковина. Каждую неделю, особенно когда только приехали, очень была большая помощь. Ну, сейчас как бы поменьше. Ну, в принципе, вот за счет них и живем. Народная допомога тоже нам помогает. Есть такая организация в Черновцах. У вас в Луганске есть свое жилье? Да, есть жилье свое. Скажите, у вас квартира там в Луганске? Квартира двухкомнатная. Ну, все обставлена, нормальна квартира. Активісти Донбасу Українського мають деякі ідеї стосовно вирішення проблем з житлом. Ми виходимо уже, значить, в облраду. Я подала письмо з просьбою провести інвентаризацію не свободних, не зайнятих земельних участків, не добудов, каких-то поміщень, які вони можуть передати нам для подальшего строительства жилья, либо реконструкции, либо ремонта уже своими силами. И мы сами будем писать проекты строительные, составлять эти сметы, то есть все, что нужно, и привлекать инвесторов. Потому что финансов для покупки жилья у многих из нас нет, потому что в свое время мы повлаживали там. Ну, все прекрасно понимают, у бизнесмена деньги крутятся в бизнесе, жилье ты купила, и оно осталось все там. Члени організації анонсували круглий стіл з проблем переселенців, який відбудеться 10 червня. Активісти планують запросити на нього місцеву владу. Також у планах об'єднати зусилля з громадськими діячами, учасниками АТО. Серед біженців теж є учасники антитерористичної операції. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці, ТВ.